Сьогодні в Україні день повітряно-десантних військ. З цієї нагоди в області урочисто привітали військових, зокрема тих, хто пройшов школу ВДВ, а також учасників АТО. Подробиці у сюжеті. Щороку, 2 серпня, представники десантних військ зустрічаються з нагоди Дня ВДВ. Цьогоріч Тернопільська обласна спілка ветеранів Афганістану організувала для військових концерт на Театральній площі Тернополя. Військові висловлюють вдячність, що про них пам'ятають. Тернопільська обласна спілка і міська теж ветеранів Афганістану, які перебували на чолі з Скрабцем Романом Івановичем в АТО, Непальцево, Слов'янськ, Новоайдарськ були на чолі з концертною програмою «Гуманітарна допомога». Приїхав. Зараз робимо концерт в честь ВДВ та так само для воїнів АТО. Зараз нас, нашого брата побільшало зараз, на жаль, ну, він так жартує, тому що ніби казали, що завжди, що от Афганістан, це вже все, значить, наш, слава Богу, що наші діти вже цього Афганістану не побачать, що таке війна, не будуть знати і так далі. Це все на цих хлопцях, напевно, завершилося і все. Але бачимо, ні, ще, вибачте, наші діти воюють зараз на фронті і так далі. Ми маємо, дуже маємо в Україні.